пляжі, повалені будинки і ще з десяток інших проблем. Окрім ковіду, Одесі вистачає бід, з якими потрібно негайно щось робити. І найперше – це пляжі. Згідно розпорядження міськради, їх почали активно готувати до напливу туристів. Зокрема, інвентаризувати усі понасталені на піску мафи, лежаки та інші комерційні об'єкти. А деякі – навіть демонтовувати. Відповідно до переліку проведено демонтаж тимчасових споруд на наступних орендованих ділянках пляжу. ТОВ New Age Expo, що розташована між траверсами 10 та 11 в районі пляжу Дельфін. ТОВ Amber Group, що розположена між траверсами 6 та 6А в районі 10-ї станції Великого Фонтану, це пляж Чайка. І департаментом ведеться судова робота з орендарями штучних пляжів міста Одеси щодо розірвання договорів оренди, зокрема, New Age Expo за договором оренди штучного пляжу від 27.04.2010 року, це в районі пляжу Дельфін, 4000 квадратних метрів. Окрім юридичних моментів, профільні міськрадівські департаменти активно чистять пісок, виводять сміття, очищають зелені зони коло узбережжя. Гірше справи з медпунктами, досі більшість не облаштована, та інфраструктурою на пляжі для людей з інвалідністю. Під час підготовки пляжа для осіб з інвалідністю було виявлено відсутність стенту для тіньового навісу. Відповідна інформація була надана до департаменту екології для врегулювання та вжиття заходів щодо виявлення відсутніх тентів. З залученням за потребою представників підрядчика, що проводив будівельні роботи. Ще одна одеська проблема – це обвали в будинках. Не дивлячись на чисельні факти халатності з боку комунальників, у мерії продовжують наполягати. Більшість обвалів і обвал на Ясні, зокрема, сталися через свавілля власників квартир. Тому одеський мер доручив профільному заму виявляти самовільні роботи у помешканнях. Поки що – законними методами. Сергійович, нам потрібно подумати, як ввести контроль і видачу всієї розрішительної документації нашими, і контроль потім за проведення і чіткого відповідності проведення ремонтних робіт і проєктної документації. Як саме контролювати те, що відбувається у квартирах одеситів, поки не вирішено. Однак за контроль прагнуть взятись серйозно, адже 5 обвалів менше, ніж за 2 місяці – це сумна статистика для старої Одеси.